І на продовження теми, за фактом перешкоджання професійній журналістській діяльності на сесії Млинівської селищної ради, яка відбулася 2 грудня, порушено кримінальне провадження. Нагадаємо, знімальна група ТРК «Аверс» прибула на засідання сесії Млинівської селищної ради, проте млинівський селищний голова не робив рейвах, у журналістам перешкоджали знімати, а згодом депутати навіть проголосували за те, щоб заборонити представникам преси бути присутніми на сесійному засіданні. Кримінальне провадження розслідують співробітники Дубенського відділу поліції номер 1 Головного управління Нацполіції у Рівненській області.